Танці попід хмарами. Найвисокогірнішу вечірку у світі влаштували на Евересті. До свого пульту діджей добирався 10 днів пішки. Останні хіти він відіграв у таборі на висоті понад 5 тисяч кілометрів. Тут зазвичай акліматизовуються альпіністи перед тим, як вирушити на самісіньку вершину. Для екстремалів вечірка стала цілковитою несподіванкою. Вони із задоволенням відривалися під запальну музику.